У Чернівцях відзняли один з епізодів другого сезону реаліті-шоу «Супермодель по-українськи» про шанси українок у світовому модельному бізнесі та випробування, які на них чекають у шоу, експерти розповіли Любові Мечаловій. Супермодель по-українськи – це не просто реаліті-шоу, а справжня школа виживання у світі високої моди. На учасниць проекту чекають нескінченні випробування, розповідають експерти. Одне з найважчих завдань – фотосесії в екстремальних умовах. Дівчатам удалось і пообщатися зі всякими зміями, пауками, тараканчиками і політати. Да? Тобто, хто боявся висоти, іспитав весь спектр чувств. У нас була дівчатка-вегетаріанка, яка прийшлося фотографуватися з тушкою мертвого кабана. За словами фахівців, українок поки що мало на світових подіумах з декількох причин. Українок не люблять за їх менталітет, за те, що у них завжди лична життя вище всього, превыше всего. Дуже багато перспективні моделі відказались від кар'єри в пользу бойфрендів. Приходячи на кастинг, дівчата не усвідомлюють, що таке робота моделі. І це нерідко грає з ними злий жарт. Дуже багато приходять в першу чергу, звісно, покрасуватися перед камерами, але чим далі заходить шоу, ця гра, вони розуміють, що це все не шутки, що це все-таки дуже відповідально, і це те, що може дати хороший білет в майбутнє. Переможниця шоу не лише стає відомою на всю Україну, а й отримує шанс заявити про себе у світовому модельному бізнесі. Ведуча проєкту «Топ-модель» Алла Костромічова розповідає на своєму прикладі, обираючи цю професію, варто чітко розуміти, для чого тобі це потрібно. Це все-таки качество личного характеру, тому что я очень ответственная, очень трудолюбивая. Я понимаю, зачем я это делаю. То есть у меня очень сильная внутренняя мотивация, чего, к сожалению, не хватает многим, в принципе, моделям, также и участницам, скажем, нашего проекта. Алла Костромічова війшла у 50-ку топових моделей світу. Радить одразу поставити собі високу планку і будь-що прагнути її досягти. Адже конкуренція на ринку моделей зараз просто зашкалює. Я хотіла заробити деньги, я хотіла отримати знайомство. Я хотела поездить по миру, выучить языки, пожить в других странах, потому что туристическая поездка и все-таки поездка, когда ты живешь несколько месяцев в стране, это разные вещи. Чернівці вразили своєю красою та гармонією усіх експертів шоу. У нашому місті на учасниць проекту чекали цікаві завдання у різних локаціях. Також вони взяли участь у створенні живого герба на День вишиванки. Більше секретів режисери поки що не розкривають. В ефір другий сезон шоу «Супермодель по-українськи» виходить у серпні. Любомочалова, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.